Аби підняти вам настрій під час карантину, зірки ладні давати онлайн-концерт. Танцювати стриптиз. Боже, я це сам хочу. Бити один одного електрошокерами. Мені кажеться, мені щось здесь буде гематома. І навіть жувати туалетний папір. Смотри. Вже за мить. Топ-5 найкумедніших прямих ефірів зірок під час карантину. Лише у зірковому шляху, такими смішними та шаленими, ви побачите своїх кумирів уперше. П'ятірку найкумедніших онлайн-трансляцій зірок під час карантину відкриває подружжя Дорофєєвої і Дантеса. Разом з ведучою тревел-шоу Настею Івлєєвою. Зірки придумали один для одного божевільні завдання і відверті зізнання. Наприклад, про інтимну стрижку. Я предпочитаю під ноль. До речі, інтимну стрижку під нуль на карантині зробила й Оля Полякова. Тобто, ну зачем мені ті кустики? В конце концов, всю життя з цим кустиком. Ну, думаю, беру я його. Убрала, і ти знаєш, як-то легше стало. Але до королеви ночі ми ще дійдемо. А поки повернімось до Дорофєєвої та Дантеса. Під час прямого ефіру вони чистили зуби кремом для рук та гірчицею. Танцювали стриптиз. Боже, я це сам хочу! А після дискотеки подружжя влаштувало караоке в душовій кабіні. Надюш, ну балдеж чистой воды. Вова, теперь твоя очередь. Быть с собой, быть с собой. А. Никогда не быть с собой. Никогда не быть с собой. За такі підступні завдання Настя змушена була розплатитися своїм волоссям та підстригти собі чубчик. А потім зробила собі вуса і ультрамодну укладку. Тебе прям зразу хочеться назвати Галочка? Я її з Галочка. Змінив імідж і Дантес. Йому довелося збрити брови. Делай! Слушай, я цей пункт порезу. Вова, не знаю. По-моему, неплохо. Давай ще, більше. Смотри, як таксі. І це тільки початок. Далі буде ще смішніше. Ще до того, як потрапити у гучний скандал із некоректними висловлюваннями про домашнє насилля, у веселому прямому ефірі взяла участь Регіна Тодоренко. Для неї Настя Євлєєва придумала значно більше кумедних завдань. Тому їхній ефір займає четверту сходинку нашого рейтингу. Дівчата змагалися в надуванні повітряних кульок. Поїдання бананів. Третій, ти йдувався! Я дуже згодна. Та шукали монетки в тарілках з майонезом. Ой, а то що ти мерзкий і противний, тобі ні о чому не говорить раз. Найцікавіше в цій грі – покарання. Бачите дивні браслети на руках телеведучих? Це електрошокери. Хто програв раунд, того б'ють струмом. А пультами орудують чоловіки телеведучих. Тож саме від них залежить сила удару. Ну. Господи, як больно! Мені кажеться, мені щось здесь гематома. Не витримавши тортур, Регіна почала шантажувати Топалова. Без сексу! 3 місяці! Я без сексу полторагода! Оце так зізнання. Я б на місці Влада тримав язик за зубами. Бо, схоже, його кохана дуже вправно орудує ножем. Шестая попытка, раз четвертий. Ти повище давай підкидай, що там халявиш? Ножки накидувай. У фіналі цього азартного ефіру Настя перевтілилась у панка, а Регіна оголилася. Ти сумасшкіляєш, мала труси? Регіна, просто, ти що, ти з ума сошла? І зараз я піднімусь. Подожди, що, лифчик остався? Ах, ти ж маленька. Я зараз піднімусь. Раз, два, три, опа!
Регіна путешественниця, як завжди, оказалась в своєму стилі. Не зраджує своєму стилю і співачка Оля Полякова. Та якщо до карантину вона була королевою ночі, то під час самоізоляції стала королевою прямих ефірів. Вона ледь не щодня спілкується зі своїми шанувальниками онлайн і розкриває найзаповітніші секрети ваших кумирів. Якби тобі предлагали деньги за секс, скільки б це було? Мільярд. Їй вдалося змусити Машу і Фросініну намалювати собі моноброву. До вас дирижабль буде, і ми будемо такий здоровий, накушений жінчина з волосами в нос. І навіть поставити в планку короля російської естради Філіпа Кіркорова. Круто! Круто! Вау! Тож не дивно, що бронзу, срібло та золото за найкумедніші прямі ефіри отримала саме Оля Полякова. А ось із ким вона розділила перемогу? І на які божевільні вчинки підштовхнула зірок? Дізнаєтесь вже за мить. Третє місце розділив із Поляковою комік Євген Кошовий. Під час гри «Правда чи дія» вони зробили значно більше кумедних вчинків, аніж попередні герої. Та й градус жартів був вищим. Спочатку Олі довелося з'їсти власну козюлю. Типа, можна я тобі скажу вопрос? А ти сама догадаєшся, яке дійство. Ти в дитинстві їла козюлю? Я так розумію, у мене зараз буде перший раз? Що, жрати? Вадик тільки що сказав, ко мені не приходи. А ось собака Полякова і зовсім не проти поцілунків зі співачкою. Навіть після такого. Я її буду цілувати перший раз в житті. Вона зараз від щастя обоститься. Хорошо, що ти не просив її під хвостом поцілувати. О, і під хвостика Оля теж її поцілує. Але трохи згодом. А поки виконає наступне завдання від Кошового. Є чеснок у тебе рядом? Жри чеснок. Є лук, давай я лук. Ну, єш лук, ладно вже, що. Тебе... Вадик, беги! Ух, аж сюда дало! Дісталося під час цього ефіру і Кошовому. Спочатку йому довелося намастити кетчупом брови. Посильнее, да. Ой, красота. Потовще. А потім лисину. Давай і на голову ще трошки. Ну, як наче тебе горобець обісрав, давай як корова. Помагай, чоловінка, помагай. Срібло королева онлайн-ефірів розділила з екс-віагрянкою Анною Сідуковою. А все тому, що градус жартів та приколів під час цієї трансляції був ще вищим за попередні. Тебе пише Сідакова, ти еротична мечта. О, господи, подождите. Благодарю. Благодарочка. Давай, сейчас я избавлю вас от ваших эротических фантазий. Гектор, рисуй маме под глазом синячок. О, боже. Сейчас Аня останется без глаза. О, это прекрасно, да. Красивая? Очень. Красивая. Очень красивая. Твоя мама самая красивая. Королева ночи теж зробила бойовий макіяж і почала відганяти коронавірус. Но сегодня они увидели это воочию. Але це лише розминка. Зараз королева і сексапільна співачка зроблять те, чого від них не очікував ніхто. Нужно в рот напихать туалетну бумагу как можно больше. И у кого делений поместится больше, тот и выиграл. Ну, смотри. А ты уже играешь? От зараз і дізнаємось, яка співачка більшоротіша. Блін, от це я ротаста. 22, 23, 24, а у тебе?
У меня 19. Ну сейчас скажи, скажи своему Янису, что у меня рот больше. Зато у тебя есть некоторые... Да, ну не то, что больше, у тебя просто больше помещается. Не обійшлося під час цього ефіру і без б'юті-процедур. Сідокова зробила собі маску з червоної ікри. Боже, зв'язки вже подуріли, понімаєш? А Полякова нанесла на волосся маску з домашніх яєць. І розповіла, як називає свої інтимні частини тіла. Як я називаю свою сексуальну частину? Ну, звісно ж, дівчинка. Я називаю її дівчинкою. Keep going, keep going. Эти штуки я называю мои подружки. Так, свой зад я называю кокошник. Таких секретів почути від своїх кумирів ви точно не очікували. Але далі буде ще спекотніше. Бо вже за мить ви дізнаєтесь, з ким Полякова провела найкумедніший і водночас найпікантніший онлайн-ефір нашого рейтингу. Перше місце королева ефірів розділила з секс-символом українського шоу-бізнесу Дашою Астафєвою. Вже на перших хвилинах мрія мільйонів чоловіків зізналася, якої частини свого тіла вона найбільше соромиться. І навіть показала її. Мені коли-то однокласниця сказала: «Бляха, ти бачила свої пальці на ногах?» «Щоб убрати твій останній комплекс, показувай нам пальці на ногах». «Ти що? Ужас!» «Давай!» «Боже, які красиві!» Під час цієї відвертої розмови Полякова пригадала про побачення, за яке їй досі соромно. Короче, мне было лет 16, ему было лет 19, и мы с ним пошли гулять по берегу, и сели на берегу, и он, значит, приготовился меня поцеловать, и в этот момент я выпустила газ. Это было так ужасно! Після обміну відвертими зізнаннями співачки пустилися берега. Астафєва виконала пісню «Вірьовки» з каструлею на голові під удари черпака. А після цього навіть станцювала стриптиз. А майку ти снимеш звичайно? Ні, Оля, давай не будемо. Майку Даша не зняла. А ось намочити і вдягнути її на голе тіло погодилась. Боже, як це красиво! Боже, це прекрасно! Так красиво, що Полякова і собі долучилась до флешмобу мокрих майок. Моя жінка з такою ж голою грудью. Цей тріумфальний ефір звабливі співачки закінчили переможним танцем і поцілунком собак під хвостики. Раз, два, три. Зірковий шлях бажає і вам, і зіркам не втрачати почуття гумору під час карантину. Адже гарний настрій підвищує імунітет. Тож поки Україна вдома, ми пильно стежимо за онлайн-ефірами зірок і обираємо для вас найцікавіше.